Друзі, розкопав таку величезну яму, я вже думав, що монеточка, я вже приготувався її викопувати. Ну що ж, друзі, нарешті в мене був гарний сигнальчик, хоча, знаєте, ці сигнальчики я вже починаю плутати. Доволі так багато тут сміття. Друзі, оце я знайшов, у мене просто серце замерло. Давайте я вам зараз включу, я бачу чисто візуально, бо я вже вкопав ямку, ви зараз не побачите 100%. Ну що ж, слава Україні, друзі, ми сьогодні на пошуках і сьогодні на полі. На це поле я чекав майже ціле літо і піввесни, можна сказати. Тут була зимова пшениця і нарешті її зібрали. І можна походити. Хочу сказати, що вже є знахідки. Я був знайшов одну орлянку і знайшов тепер одну копійку радянську до реформи. Ну, до реформи я ще якби більш-менш показую вам, але після реформи, в принципі, не маю що показувати. Поле доволі таке гарне і цікаве. Я його вже багато років обходжую. І кожного року, як для фермера є врожай, так само і для мене є якийсь врожай. Поле дуже величезне, друзі, тому для мене тут є багато роботи. Буду продовжувати і буду шукати, і буду вам показувати, звичайно, що якісь гарні, цікаві речі. Друзі, а хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам буде не важко, мені приємно. Ну що, територія дуже класна, я вам кажу, бо тому що стерня мінімальна, я не знаю, буквально десь 3 сантиметри, це, не знаю, це рай для мене. Колись було взагалі сантиметрів десь, може, 10, чи десь до 10 сантиметрів, і було дуже важко ходити. Ну що, поїхали шукати, друзі. Ну що ж, друзі, а перша знахідка в нас була ось такий гудзичок, зверніть свою увагу, ось тут в нас металеве, на жаль, почало руйнуватися. Ну, тим не менш, Російська імперія, Перша світова війна, без вушка. Ну, в принципі, я її не сподівався знайти тут із вушком. Ну що, показую далі, що буде. А далі, друзі, послухайте. Взагалі гарний звук. Гарний звук і дивіться, яка монетка. 20 копійочок 1936 рік, друзі, 36 рік. Ну що, таку монеточку я, звичайно, що забираю. Зверніть свою увагу. Гарна монеточка, без окису, без нічого. Дуже рідко трапляється. Друзі, коли знаходите, моя порада вам. Одразу її витирайте, бо пізніше її дуже важко відчистити. Ну що, я забираю. Бачу, дуже багато в камраді, ось тут, да, в хабарниці, є ось такий поролон. І я собі, звичайно, що взяв і зробив тут місце для монеточок. О. Дивіться, супер. Закриється? Так, закриється, чому ж ні? Хоча потрібно, не знаю, або цю частинку забрати. Трошки туговато йде, друзі. А так, туговато. Можливо, тому що воно тут і закривається. Так, наступно де в мене? Ось тут. Все одно туговато йде. Чому? Хоча це вже до землі. Не до землі, а кінець кришечки закривається. Чому воно не йде, я не розумію. Добре. Давайте десь запхаю. Ось тут постараюся. Краще все-таки було ось тако. Або, о. Чомусь не закривається. Добре, Бог з ним. Думав вам показати, це напевно для менших монеточок. Для таке як соліди і 1 копійка. Все, закрив. Вистачає. Ну що ж, друзі, в мене був дуже гарний сигнальчик, послухайте. Ви бачите ту саму монетку? Я вам скажу, ви її бачите. Дивіться, ну це в принципі мені здається, що це царизм, друзі. Ви як гадаєте? Розпаковочка, дивіться, зелений слід. Нічого ніде не підкинуто, щоб ви не казали. До речі, є багато знахідок. Зараз я вам обов'язково покажу і цю монеточку відмию. А буду я мити, друзі, простесенькою водичкою, яку завжди з собою ношу. Більш-менш щось проглядається, навіть щось файно проглядається, таке як вимиваєш. Ну, потрібно все одно чистити. Монета була, напевно, скоріше за все на глибині. Але чого, друзі, дуже гарно збереглося, дуже. Я просто в шоці. Скоріше за все на глибині було. Та й на глибині. Ну, можу сказати, друзі, що це друга монета, царизм. Перша була 1 копійка. Ну що, давайте дивитися. Дивіться. В принципі, проглядається, не так? Дивіться. 3 копійочки. Миколи II. Який рік? Точно не бачу. Бачу 1886, так. 86 рік. Дивіться. І ось ззаді картинка. Тако повитирати, кинути в мило. І мило має відчистити більш-менш. Супер монетка. Зараз я вам покажу, друзі, інші монетки, які в мене були. Ну, так багато і цікавого в мене, звичайно, нічого такого немає. Пломбочка якась була, бачите. Ну, вона, на жаль, не дуже в гарному стані. Ось такого гудзичка вдалося мені знайти, друзі. Теж десь, наприклад, 1800-х років. Або, напевно, радянщина. Бачите, вушко обірвате. І так його загубилося. Ось монетка. 1/2 копійочка, 1909 рік. Хоча такий рік дуже частий. Так що вона не рідка. 1/2 копійочка. Інша сторона
Ось. І одна радянська монета, як завжди, вбита. Ось так, ось такі знахідки. І друзі, зараз вам дещо покажу цікаво. Дивіться, які тут пластини попадаються. Як думаєте, якого періоду? Чи це простий шмурдяк? Звичайно, я викидаю на шмурдяк, але все одно цікаво. Ось так, продовжую далі шукати. Ну що, шановні глядачі, був у мене сигнальчик і дивіться, що я доволі таки цікаве знайшов. Мені здається, що це щось скіфське. Бачите? Зараз я спробую вам показати краще, відмити і покажу. Інша сторона, мені здається, що вона обломата. Цікаво все одно, що це таке було. Думав, друзі, що якийсь малюнок буде проглядатися, на жаль, не проглядається. Ось подивіться. Ніби щось проглядається і ніби ні. Бачите, ось цей бруд. І через цей бруд нічого не видно абсолютно. Ну, ось така знахідка я кидаю, звичайно, щодо хабарниці і продовжую далі свої пошуки. Значить, друзі, скажу вам, що непогано це все виходить. Є металобрухт, є шмурдяка доволі так багато, є шнарпневих пульок, ну і, звичайно, що є знахідок. Ну що, ми далі шукаємо. Сподіваюся, сьогодні буде якесь срібло. Друзі, розкопав таку величезну яму, я вже думав, що монеточка, я вже приготувався її викопувати. А це не монеточка, єлі вигребав руками. Ви не повірите, що я знайшов, на жаль, без гільзи. Гляньте, скільки шнарпнелю. Його доволі так багато. Це все свинець чи олово, не пам'ятаю. І ось сама, дивіться, як кажуть, цицька. Ось інші предмети. Ось така штучка і ось така. Це все, що залишилося. Друга світова війна. Хлопці і дівчата, Друга світова війна. Так що, як копаєте, будьте обережні. Будьте обережні. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Ну що ж, друзі, нарешті в мене був гарний сигнальчик. Хоча, знаєте, ці сигнальчики я вже починаю плутати. Доволі так багато тут сміття. І в мене попалося 3 копієчки Миколи II. Зараз спробую відмити і подивимося, який стан. Друзі, є монетки, але все не то, що я очікував, насправді сьогодні тут і знайти. Будемо мити нашу монетку і дивитися, звичайно, який стан. Подивимося. Трошки окислах чи то бруд, ще поки не зрозуміло. Раніше, друзі, 10 років тому, розказували старші дядьки, тут і стільки було копійок, що просто бракує слів. Ну, бачите, з кожним роком стає все менше і менше. Це в нас 3 копійочки 1800, друзі. Далі не бачу, трошки жахливий стан цієї монетки. Зверніть увагу. Немає що казати. Можливо, ви побачите 1800. Не бачу, друзі. Не бачу, насправді не бачу. Ось таких 3 копійочки. Інша сторона більш-менш, можна сказати, з 5 троєчка. Можливо, двойка. Ось так. І зараз вам показую наступні знахідки, які, друзі, були. Удалося мені було знайти ще 15 копійочок 1956 року. Доволі така непогана монетка. Трошки, бачите, в зелені, але нічого страшного. Вдалося знайти ось таку пряжечку, ось такого гудзичка і ще якусь частину невідомо від чого. Можливо, хтось зустрічав таке? Напишіть, особливо хто копає по скіфах. Раніше тут і по скіфах було багато знахідок. Чомусь мені зараз нічого не трапляється. Можливо, тому що в стернях, хто його знає, а я продовжую далі свої пошуки. Ай, друзі, люблю я Деуса. Хоча він крикливий, але він шукає стабільно. І немає що тут нарікати, він коштує і вартий своїх грошей. У мене, друзі, є гарна знахідка. Ви тільки гляньте, який наконечник, я просто в шоці, дивіться. Суперовий. Не знаю, фокус сфокусував, не сфокусував. Дивіться, який він такий масивний. Заради ось такого я ходжу ось тут і шукаю. Важко тут шукати в тій стерні. Ну, бачите, результат якби на лице. А точніше, на руку. Дивіться, який чудовий. Не знаю, чи вам фокус передасть це все. Друзі, а ну напишіть, скіфи чи не скіфи? Ось що мене цікавить. Мені здається, що, друзі, скіфи все-таки. Ну що, супер! У нас сьогодні дуже багато знахідок і мене це дуже сильно радує. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Що ж, друзі, є в нас сигнальчик. Зараз спробуємо викопати онлайн.
Так. Зараз будемо перевіряти, дивитися. Що таке? О! Є, друзі, є у нас монеточка. І це у нас Микола другий. Одна друга. Чи яка це у нас монеточка? Ми зараз подивимося. Так, друзі, 1 друга копійка 1800. Чи що? Зараз я вам, друзі, покажу. А монетка у нас така, дивіться. 1 друга копійка. Який рік щось я казав 1800 чи що? Чи я помилився? Да, 1898 рік. 1 друга копійка. Друзі, насправді якось тут або ще знаходив 1/4 копійку і радості було просто без меж, бо вона дуже рідко попадається, хоча коштує дуже мало. Ну, ось ця монетка так само коштує дуже мало. Краще для себе зберегти в колекції, відчистити і хай собі служить в альбомі. Ну що, я повертаюся далі до своїх пошуків. Друзі, оце я знайшов, у мене просто серце замерло. Давайте я вам зараз включу, я бачу чисто візуально, бо я вже вкопав ямку, ви зараз не побачите 100%. Послухайте його ще який звук, який крутий. Що, готові, друзі? До моменту розпаковки. Блін, в мене серце аж йохкає, давайте дивитися разом. Ви тільки дивіться, бачите? Ох ви шо, який красавець. Ого! Оце да, друзі. Оце да. Перший раз зустрічаю такого величезного. Перший раз, друзі, зустрічаю такого гарного, дивіться. Дивіться, який чудовий масивний наконечник від стріли. Я в шоці, що його трактор просто ще не пошкодив. Друзі, не повірите, з одної сторони гостро і з другої сторони гостро. Ще гостро, блін. У мене просто, я не знаю, в мене просто бракує слів, друзі. Просто бракує слів. Бачите? Що шукав, те знайшов. Головне терпіння. Терпіння – це перш за все в нашій справі. Ано. Опа, дивіться, який красавець. Ну що, продовжую далі, друзі, шукати. Лайкосик за таку красу, чи як? Ну що, супер. Ну що ж, друзі мої, будемо на сьогодні завершувати наш коп. Вистачає купати. Доволі сьогодні дуже гарний, продуктивний коп був. В принципі, за тим, що я прийшов, я сьогодні знайшов, друзі. Я знайшов того наконечника великий, ще одного наконечника. Я знав, що вони тут є. Ну, бачите, тут така стерня велика, що дуже важко ходити купати. Але тим не менш мені попалося, друзі. До речі, попалося мені ще 5 копійочок 1981 року, якщо не помиляюся. Ще пломбочку був знайшов, друзі. І який великий ще шматок свинцю попався. В принципі, друзі, я задоволений сьогоднішнім копом. Може бути. Якщо вам, друзі, сподобався, обов'язково підтримайте лайком або ставте свої дизлайки, пишіть коментарі, друзі. Пишіть, чи варто взагалі сюди повернутися, бо мені здається, все-таки варто сюди прийти і ще пошукати. Територія доволі така величезна. Ну що, тоді з вами прощаюся, всім до побачення, дякую, що ви переглядали, всім пока.